Вітаю вас, це програма «Чергова частина», я її ведучий Олег Любишкін. Сьогодні у випуску ви побачите наступне. Служба безпеки України розслідує ймовірний теракт на Коростенщині. На полігоні під Житомиром застрелився курсант. У Бердичеві затримали продавців амфетаміну. Про це та інше далі більш детально. На Житомирщині Служба безпеки України розслідує факт підриву потяга із паливно-мастильними матеріалами. Слідчі управління Служби безпеки України в Житомирській області розпочали кримінальне провадження за фактом підриву колії, якою рухався вантажний потяг з сполученням Барбари-Коростень на перегоні Сокорики-Бехі під час руху потягу, який транспортував із Республіки Білорусь, за уточненими даними, 71 цистерну із дизельним пальним та бензином. Стався вибух. У результаті вибуху було пошкоджено рейки та залізничні колії. Жертв внаслідок інциденту немає, вантажний потяг також ушкоджень не зазнав. На місці вчинення злочину слідчі вилучили залишки саморобного вибухового пристрою із засобами ініціації. Буде призначено комплекс необхідних експертиз – це і трасологічна, вибухотехнічна, хімічна, генетична, дактилоскопічна тощо. Наразі обставини вчинення злочину розслідуються слідчими органів Служби безпеки України за частиною 1 статті 258 Кримінального кодексу України, це терористичний акт. Служба безпеки України звертається до усіх можливих свідків терористичного акту із проханням повідомити будь-які обставини вчинення цього злочину. Повідомити їх можна конфіденційно, подзвонивши на гарячу лінію управління Служби безпеки України. Вона працює цілодобово, її номер 0412-47-21-52 та 096-563-02-07. Тіло 17-річного Максима Хоровського, який цьогоріч став курсантом військового інституту, знайшли на Житомирському полігоні. У військовій прокуратурі розповідають, курсанти здавали вогневу підготовку, Максим отримав зброю та мав стріляти, однак непомітно відійшов, через кілька хвилин його знайшли мертвим. Основна версія, яку розглядають – самогубство, оскільки у кишені хлопця знайшли передсмертну записку дівчині. Дана особа є курсантом першого курсу, який тільки що був недавно зарахований до списків особового складу. Через тиждень на них повинна була відбуватися військова присяга. І це були їхні певні, тільки перші пробні стрільби. У військовому інституті кажуть, ситуація не пов'язана з навчанням, все склалось через нерозділене кохання. Вони вже стояв в одному строю курсантами, готувався до виходу на вогневий рубіж. Отримали всі вони боєприпаси, як положено, були при ньому, але потім вискользнув. Ну, я не хотів би далі розказувати, це слідство розбирається. Подія трапилася з незалежних від проходження військової служби причин. Записка ця є посмертна, там звернення до дівчини, все вкруг цього нерозділеного кохання. Сусіди розповідають, Максим був взірцевим юнаком, від коментарів утримуються. Ось така ситуація, дуже розумієте, є громадне горе і не хотять ніяких там
А розкажіть, будь ласка, про цю дитину. Ні, я нічого не буду вам ніяких інтерв'ю. Я нічого говорю, не буду. Як сусід був, чи хороший був, чи... Прекрасний, просто певний був подовжати. Максим Хоровський 5 вересня мав складати присягу на вірність українському народові. У нього залишилися батько та молодша сестра. Фахівці поки розбираються з версіями. Розглядається декілька слідчих версій. Це і необережне поводження зі зброєю, і умисне вбивство. І основна на даний час слідча версія – це самогубство. У зв'язку з тим, що під час огляду місця події у військовослужбовця даного була знайдена передсмертну записку, яка адресована його дівчині. Валентина Дорож, Дмитро Половинка, телеканал СК1. У Житомирі на вулиці Грушевського, де знаходиться гімназія номер 3, позашляховик наїхав на ногу працівнику трамвайно-тролейбусного управління. Ставила конуса і машина наїхала на ногу. Більше я, в принципі, нічого не знаю. Людина, працівник ТТУ, правильно? Виконують роботи? Так, да, мали виконувати роботи. Ставила конус, огороджували місце роботи в цей час, машина наїхала. Ну, приїде, слідчий буде розбиратися, відео у водителя є, так що. Забрала швидка? Так, да, швидка забрала його, приїхала швидка, він вже переїхав і конусом. Як довго виконуєте тут роботи? З котрої? Години 9-ї, сюди приїхали, біля 9-ї години. І це огороджували місце. Вон бачите, як фішка лежить, а вже, і вже переїхала, і ніхто на них не дивиться. Коли случилась аварія, тоді вже все перекрили, убрали мусор тут, вже після аварії. Приїхав трактор, все загрузили, все убрали, це вже після аварії. У вас в автомобілі є реєстратор? Так, ми все зняли, все записано. Работник дорожньої служби, грубо говоря, я учасник этого ДТП. Работник дорожной службы вышел прямо перед капотом, демонстративно поставил фишку. Я остановился. Вот. Перевел машину в положение, коробку передач в паркинг. Она дернулась и его зацепила. Тобто він на проїжджу частину? Ну да, демонстративно прямо перед капотом поставил мне фишку. Ну, все на видео есть. На улице Михайла Грушевського відбулася дорожньо-транспортна пригода з потерпілими. Інспектори роти ТОР, котрі перебували неподалік місця події, а саме забезпечили охорону громадського порядку поблизу з однієї шкіл, відреагували на дану подію. А саме інспектори роти ТОР підійшли на місце події та, оглянувши ногу потерпілого громадянина, викликали йому швидку медичну допомогу. Надалі інспектори патрульної поліції, котрі прибули на місце, забезпечили охорону місця події та викликали працівників слідчо-оперативної групи. На сьогоднішній день по всьому місту дороги роблять. І перекрити можливості такої немає просто, тому що людям якось треба доїжджати. Але питання в іншому. Питання в тому, що частково проїжджу частину закривають на тій частині, де роблять, там знімають асфальт чи якийсь ремонт роблять. Для нашої колії трамвайної це не просто там закатати асфальт, це треба певні роботи зробити ручні з певними складнощами технологічними в цьому процесі це зв'язано. Але питання в тому, що і наші співробітники, і ті, хто займається ремонтом асфальту безпосередньо, виставляють знаки, щоб об'їжджали. А водії дуже недисципліновані, і у нас сьогодні випадок такий стався, що наїхали людині на ногу. Ну, дякуючи, там, якби повезло, що не зламали, нічого, просто травмували. На сьогоднішній день проводити роботи в якісь там ночні часи чи в якісь інші немає можливості, тому що це там житлові будинки, і виходить так, що техніка буде працювати. Я так думаю, що це з цим зв'язано, тому що у нас була пропозиція, щоб робили в якісь інші часи, щоб не зупиняти рух, щоб складнощі не влаштовувати. Ну, але прийняли таке рішення, що таким чином будуть ремонтувати. У
Бердичеві поліцейські затримали двох продавців амфетаміну. На одній з вулиць Бердичева оперативники затримали у порядку статті 208 затримання уповноваженою службовою особою Кримінально-процесуального кодексу України 38-річного чоловіка. Молодик продав наркотичну речовину. Усі дії чоловіка ретельно задокументовані у рамках проведення оперативних заходів з викриття незаконної діяльності. Таке розповів начальник Бердичівського відділу поліції Олег Мельничук. У подальшому за місцем проживання підозрюваного під час санкціонованого обшуку працівники слідчо-оперативної групи вилучили наркотичні засоби, психотропні речовини, електронні ваги, пристрої зв'язку та інші предмети, що можуть свідчити про протиправні заняття господаря. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. У рамках розпочатих кримінальних проваджень триває встановлення усіх обставин, у тому числі і походження психотропних речовин. Затриманим може загрожувати від 6 і до 10 років позбавлення волі. Андрушівські поліцейські під час обшуку вилучили майже кілограм канабісу. Слідчі дії проводилися у рамках кримінального провадження для перевірки інформації щодо незаконного зберігання і продажу наркотичних засобів. У результаті обшуків працівники слідчо-оперативної групи Андрушівського відділення виявили заборонені речовини. Частина рослин була вже подрібнена і розфасована, а інша зберігалася у пакетах та склянках. За зовнішніми ознаками знайдене схоже на марихуану. Власник помешкань наполягає, що зберігав наркотичні засоби для власних потреб. Виявлене поліцейські вилучили для подальшого направлення на дослідження до Житомирського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС. Досудове розслідування проводиться за статтею 307 – незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України. Законодавством такі протиправні дії караються ув'язненням до 8 років. На Житомирщині поліцейські викрили групу продавців зброї. Заходи поліції проводилися у рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною першою статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» та статтею 263.1 «Незаконне виготовлення, переробка чи ремонт вогнепальної зброї або фальсифікація, незаконне видалення чи змінне її маркування або незаконне виготовлення бойових припасів, вибухових речовин та вибухових пристроїв Кримінального кодексу України». Поліцейські провели понад 10 обшуків за місцем проживання жителів обласного центру та Житомирського району. У приміщеннях виявили 20 одиниць зброї, у тому числі нарізну і перероблену, і близько 300 набоїв до неї. Попередньо фігуранти провадження віком від 30 до 50 років мають навички поводження зі зброєю. Упродовж певного періоду вони займалися скуповуванням зброї часів Другої світової війни, а також її пошуком у місцях запеклих боїв. У подальшому пістолети, рушниці та автомати ремонтувалися, приводилися до бойового стану з метою продажу зацікавленим особам. Усе виявлене слідчі вилучили і направили на дослідження до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при МВС. Чинним законодавством такі протиправні дії караються позбавленням волі строком до 10 років. Поліцейські оголосили 17-річному хлопцеві підозру у вбивстві жительки села Ярунь Новоград-Волинського району. На Житомирщині поліцейські оголосили 17-річному хлопцеві про підозру у вбивстві жительки села Ярунь Новоград-Волинського району. 22 серпня на дорозі знайшли тіло 39-річної бібліотекарки. Жодних сумнівів щодо насильницької смерті жінки не було. Напередодні ввечері жінка відпочивала з подругами у місцевому кафе. Посиділи, вони дуже веселилися, як розказували дівчата. І потім о 3-й годині дівчата, ці двоє, її подружок, ще залишилися, а вона пішла додому сама. Ще каже, ми її якось бували, що проводили, це вона каже цього разу, що не треба мене проводити, я сама дійду. Ну в нас там тихо, в нас там дуже тихо, спокійно. Вона пішла, а в 5:20 мені перезвонила вже Ліля, і я вийшла. Вона лежала лицем вниз. Ковтинка на голова, на голові капюшон був, ми не могли зрозуміти. Ще темно було, ще спочатку не можна було зрозуміти. Мене вже туди не підпустили, але коли, ну, все одно чуть пройшло часу, вже в очах трохи розвидніло. Я зрозуміла, що то Юля. У ході розслідування обставин вбивства поліцейські встановили причетність до нього 17-річного місцевого жителя. Головний поліцейський області повідомив, смерть настала в результаті удушення. Ряд експертиз, у тому числі ДНК-експертизу, проведено ряд слідчо-розшукових дій, виявлено ряд осіб, які могли бути причетними до вказаного злочину. Відтак, до вбивства жінки причетний 17-річний місцевий мешканець. На сьогоднішній день вказаному 17-річному чоловіку
оголошено про підозру, а також слідчими підготовлено клопотання про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. На судове засідання про обрання міри запобіжного заходу підозрений у вбивстві не з'явився, однак на слухання прийшов його адвокат, який повідомив, що його підзахисний перебуває в лікарні. Однак суд обрав рішення про примусовий привід підозрюваного. Неповнолітній відноситься до даних обставин дуже так, не стільки проблематично, а так мовити, що дуже енергійно. Коли вийшли на вулицю після пред'явлення нам підозри, сказали, що ми повинні з'явитися до суду на 13-ту годину для вирішення питання його чи затримання, чи не затримання, ну, з ним сталося трошки якийсь емоційний такий зрив. Ну, він почав, ну, як дитина, він почав плакати на все. Ну, після цього батьки десь забрали його з собою, а я відлучився по своїх справах, я пішов. І потім мама його повідомила, що вона стала його звертатись до лікувальних закладів відносно того, чи необхідна йому медична допомога. Наскільки, в якому стані, я вам зразу повідомляю, я не готов повідомити. Підозрюваний у вбивстві юнак провину не визнає, висновки експертиз адвокат не заперечує, але називає суперечливими. Поліція каже, що експертизи провели, зокрема, експертиза ДНК підтверджує. Питання експертизи, так, дійсно, я не заперечую. Є два висновки експертиз, але вони. Перше, там десь слід ніби ним остався, але ми чудово знаємо село, де людина ходить, і ми не знаємо, коли залишений цей слід. Це перше. А друге, там дуже суперечна експертиза. Сьогодні захист не може ставити, поки отримавши сьогодні цю, що багато зрізів, які не відповідають дійсності, а потім раптом виявляється, що він вже відповідає. Це багато питань, які ми потім в ході досудового слідства маємо право заявити до експертизи і до слідства, щоб вони надали більш підтверджені докази. Також керівник поліції області повідомив, що перевіряється інформація про причетність хлопця й до інших незаконних діянь. Якщо ж провину доведуть, юнаку загрожує позбавлення волі на термін від 7 до 15 років. Частина перша статті 115 Кримінального кодексу України передбачає відповідальність у вигляді тримання під вартою терміном від 7 до 15 років. На сьогоднішній день тривають слідчі дії. Тривають подальші слідчі дії, встановлюються мотиви, причини та усі обставини вчинення особливо тяжкого злочину. У вбитої жінки залишилося двоє дітей. Валентина Дорош, Всеволод Мірошниченко, телеканал СК1. На цьому випуск завершено. Будьте обачні і вкрай обережні. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі.